Василь Лисайчук працює відеоінженером у кінотеатрі імені Шевченка з 1972 року. Знає тут кожен куточок, пам'ятає вщент забиті зали. Згадує, довелося попрацювати з різною апаратурою. У 80-х роках тут було по 14 сеансів у день. Стоїть апарат ще, МЕО 5Х, а ще перед цим працювали на апаратурі КПТ-7. Вона спочатку була на углях, потім її переробили на лампи ксенонові. Лампи були ксенонові, вони часто виходили з ладу, тобто взривалися, треба було їх міняти. А вже майже 5 років тому у кінотеатрі з'явилася нова установка. Василь Петрович демонструє, як починається кіносеанс із технічної сторони. На екрані це тачскрін називається. Заходжу. Пишу меню, вход, пишу пароль який. У пам'яті пристрою фільми, що зараз у прокаті. Поступово цифрові технології відтіснили картини, зняті на плівку. Проте те, що лишається назавжди – атмосфера закладу. Відкрився він у листопаді 1940 року. У 49-му році тут обладнали малий зал і також розширили оцей великий зал, в якому ми зараз знаходимося. Він зараз має 460 місць, на той час він мав 700 місць. Сучасна апаратура, простора кінозала і буфет – усе це в радянські часи додало популярності цій будівлі. В роки вже незалежної України кінотеатр перейменували із Чкалова на Шевченка та трохи змінили інтер'єр. Свого часу це був найкращий кінотеатр в Україні. Тут були заповнені місця. Зараз же під час пандемії тут готові боротися за кожного глядача і транслювати фільми навіть для маленьких компаній. Після кожного сеансу тут дезінфікують стільці та підлогу, а також просять глядачів сідати далі один від одного. Щоразу кінотеатр оновлює прокат фільмів. Тут сподіваються, хвороба стихне і все буде як раніше. У нас є дуже багато і мультфільмів, і художніх фільмів, тобто для любого віку. І ми сподіваємося, що ми будемо в тому ж ритмі працювати, як ми працювали до нашої тої пандемії. Тетяна Москальчук, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.